Наш ботанічний сад Одеського національного університету запрошує вас всі дні, окрім понеділка, з 11 до 17 години. Ми працюємо і можете прийти і помилуватись нашими рослинами. Ми дуже вдячні всім волонтерам, які приходять і нам допомагають. Так що, якщо у вас буде бажання прийти і допомогти нам, ми радо вас зустрінемо і будемо вам дуже вдячні за любу допомогу по саду. І в нас багато такої роботи, яка потребує ваших рук.